Надзвичайно приємно багатьох вас всіх бачити. Як бачите, ми нашу відеоконференцію розпочали з підтримки челенджу «What is Ukraine?», а у нас він називається «What is D&DI?». Для деяких D&DI – це незрозумілий термін, да? Але я хочу сказати, що таку абревіатуру нам придумали наші іноземні колеги, бо їм насправді важко вимовляти «Держдрендії». Хоча, напевно, не тільки їм, бо я спостерігаю теж і в Україні дуже часто важко вимовляти Держдорендії. Да? Як тільки нас не називають, і НДІ, і Інститут Шульгіна, і Держдор по-різному буває. Але ви знаєте, насправді, напевно, назви не важливо, тому що за цією назвою, за нашою командою стоїть багаторічна історія зі своїми здобутками, зі своїми традиціями. І ми щиро вітаємо тих на відеоконференції, присвячених 95-річчю Держдрендії. Вона називається «Роки розвитку та перемог». Сьогодні в нас незвична відеоконференція, і я хочу сказати, що для нас, безумовно, всіх це історичний день. Ви знаєте, в сучасних умовах це неймовірна цифра, але це факт об'єктивний. І я хочу сказати, що ми планували, звичайно, відсвяткувати зовсім в іншому форматі. Запросити своїх колег, друзів до нашого інституту, провести екскурсії нашими лабораторіями, показати наше обладнання, поділитися своїми науковими здобутками. Але, на жаль, карантинні обмеження внесли свої корективи, і ми проводимо онлайн. І тому ми надзвичайно вдячні всім, хто до нас долучився. А це наші співробітники, це наші друзі, колеги з інших підприємств, представники органів державної влади. І також ми дякуємо всім, хто до нас долучився до трансляції на Фейсбуку. Я буквально коротко, тому що ми почали 95 років, я розпочну говорити про наші деякі здобутки, що ми на сьогоднішній день досягли, що ми маємо. Насправді історія у нас дійсно дуже цікава. І це факт об'єктивний, що в 1926 році, саме 15 квітня, в місті в Харкові, була створена така науково-дослідна станція. І це якраз і початок і є нашого інституту. Потім цю станцію через певний час перенесено було до Києва. І потім було реорганізовано у наукове бюро. Я хочу сказати, що там в 50-х роках нас об'єднували там з автомобілістами. Потім в 70-му році був окремий інститут, да, наш Держшлях НДІ створений. І вже в 91-му році інституту присвоєно сучасну назву Держдор НДІ, яку ми носимо. І вже в 99-му році інституту присвоєно ім'я Миколи Павловича Шульгіна. Ви можете побачити дійсно, що така дуже тривала історія інституту. І хочу сказати, що наразі, на сьогодні ми маємо що? Ми маємо те, що ми є базовою організацією Мінрегіону. Ми є організацією, у якої є фонд галузевих нормативних документів «Укравтодору». Ми також маємо органи сертифікації продукції та персоналу, які акредитовані в Національному агентстві з акредитації України. Ми також отримаємо і маємо статус науково-дослідної установи від Міністерства освіти. І саме цікаве, що ми також є членами Міжнародної асоціації науково-дослідних інститутів європейських, такої організації як ФЕРЛ. На сьогодні кадровий наш потенціал налічує 163 чоловіки.
Хочу сказати, що у нас достатньо багато молодих спеціалістів. Ви можете подивитися на наш який віковий склад. Середній вік працюючих у нас майже 42 роки. Хочу сказати, що в останні роки ми збільшили кількість наших наукових публікацій, тому що значно підвищився наш фаховий науковий рівень. За останній рік, напевно, дуже багато наших колег почали захищати свої дисертації і, ну, скажімо так, говорити і засвідчувати свою вагу в науковій спільноті. На сьогоднішній день у нас є дуже така потужна структура, яка займається усіма напрямками діяльності дорожнього комплексу. Це є і центр дорожніх матеріалів, і центр безпеки, і центр транспортних споруд, і центр технічного забезпечення, тобто різні-різні напрямки у нас є. За останні три роки ми змогли наростити обсяги майже в три рази, і на сьогоднішній день обсяг виконаних робіт тільки за останній рік інститутом – це більше 111 мільйонів гривень. Причому, як ви можете побачити, у нас достатньо диверсифіковані джерела. Ми працюємо як і на замовлення і «Укравтодору», і служб доріг, і приватних компаній, і агенцій місцевих доріг. Так само ми тримаємо абсолютно ринковий рівень заробітної плати. Ви бачите, в 2020 році він складав 35 тисяч гривень середня, і це набагато вище, ніж середній рівень заробітної плати взагалі в галузі науки. І це говорить про нашу конкурентність, про ті сприятливі умови, які створені нашою командою. Основні види робіт, які ми виконуємо, це безумовно по тим, по чому ви нас більшість знаєте, це будівельні норми, технічні стандарти, це науково-технічний супровід, це обстеження та паспортизація мостів, це сертифікація матеріалів, атестація фахівців, це моніторинг ДТП і пропозиції щодо покращення безпеки на дорогах, це економічні дослідження та ціноутворення, і це питання підвищення кваліфікації. Дуже важливо, що наша команда приймає участь у розробці стратегічних документів, зокрема у розробці різних державних цільових програм. Це і програма розвитку доріг, програма відновлення мостів, і програма будівництва цементобетонних доріг. Зараз ми підключилися до програми розвитку лісових доріг. Також наша команда приймала активну участь у формуванні єдиних правил гри на дорожньому ринку і саме розроблені тендерною методологією. Хочу сказати, що у нас також проводиться активна робота спільно з командами там міністерств, центральних органів влади, командою підтримки реформ над різними законопроектами, деякі вже нам вдалося втілити в життя. В 2020 році ми також приймали активну участь і розробляли державні інвестиційні проекти. Так само ми підготовили базу даних для наповнення порталу «Дорожній геокалькулятор». Це також така була важлива річ. Хочу сказати, що однією з наших стратегічних задач зараз є це питання удосконалення ціноутворення. І тому ми зараз працюємо разом з нашими колегами за трьома різними напрямками. Я впевнений, що ту реформу ціноутворення, про яку ми постійно говоримо, ми, звичайно, найближчим часом зробимо. Наша основна функція – це, безумовно, впровадження сучасних матеріалів і технологій. Причому, якщо раніше фокус інституту в минулі роки, ще в радянські часи, да, він був зосереджений на тому, щоб винайти якийсь матеріал, придумати якусь технологію, да, там, якусь техніку, то, безумовно, ми тепер розуміємо, що світ розвивається так, що наша задача – адаптувати ті кращі практики, які є в світі. І тому наша задача наразі – це впровадження цих матеріалів. Це науковий супровід всіх нових матеріалів і технологій. І, безумовно, це позначається на тому, що ми оновлюємо нормативну базу. І без зайвої скромності скажу, що на сьогоднішній день в дорожній галузі нормативна база серед усіх галузей є однією із найсучаснішою. Безумовно, вона потребує удосконалення, це нормальний процес, але насправді
старі СНІПи, старі якісь норми, вони уходять в небуття, і ви можете побачити тільки за останні півтора року, скільки документів різного рівня вийшло з нашого інституту. Нашою візитівною карткою, да, за останні часи, безумовно, являються державні будівельні норми, які стосуються автомобільної дороги, проєктування та будівництва. ДБН 5 – це вулиці та дороги в населених пунктах, це ДСТУ, які стосуються розмітки, зараз на підході ДСТУ, які стосуються знаків. Ми зробили абсолютно сучасний ДСТУ, який стосується бітумів, велосипедної інфраструктури. Ну, тобто багато можна перелічувати нормативних документів. Хочу сказати, що всі вони проходили ці процеси дуже непросто. Це і громадські обговорення, це численні дискусії. Так само є великий напрямок роботи – це гармонізація європейських стандартів, тобто ЄНів. Ну, можете побачити, що за різними напрямками от за півтора року було фактично перекладено на грамотну технічну мову більше ніж 161 стандарт. Хочу сказати, що так само наша команда дуже активно працює і не покладаючи своїх, там, ну, скажімо так, не жаліючи своїх зусиль, це в рамках секції номер 5. Це дорадчий орган, який створений на базі нашого інституту із залученням фахівців Гіпродору та інших підприємств. На цій секції розглядаються всі проєктні рішення, які розробляються по дорогам державного значення. Ви можете побачити тільки за минулий рік, скільки було проведено засідань, а засідання, кожне засідання триває мінімум 7 годин. Детально розглядаються і варіанти конструкції дорожнього одягу, і схеми організації дорожнього руху. І хочу сказати, що з минулого року ще розглядаються і проекти поточного середнього ремонту. А ви уявляєте, яке це навантаження? І безумовно, для галузі це дає колосальний ефект, тому що це дозволяє економити за рахунок оптимізації проектних рішень, і це надзвичайно важливо. Ми створили абсолютно доступний для всіх портал інновацій в дорожній галузі. Тобто відтепер кожен постачальник нових матеріалів і технологій може завантажувати інформацію про свій продукт абсолютно безкоштовно. Це така, як ми кажемо, соціальна мережа. Він може прикріпляти всі необхідні дані, які є у нього по цьому документу. І таким чином ці постачальники мають прямий доступ до наших підрядних організацій, можуть з ними співпрацювати і впроваджувати саме найкраще. Ми проводимо, звичайно, атестацію виробництв, тобто атестацію асфальтобетонних заводів. Цей проєкт ще продовжується, але ми вже на сьогоднішній день можемо побачити у нас на сайті карту атестованих асфальтобетонних заводів, де які заводи знаходяться, коли вони були атестовані і тому подібне. Велику увагу ми приділяємо також питанню підвищення кваліфікації, причому як і своїх фахівців, так і фахівців галузі. Це шляхом проведення різного роду заходу, а також шляхом випуску спеціалізованих різних видань. Дороги і мости – це наша візитівка, це наша, ну, скажімо так, це наш науковий такий журнал. Посібники для місцевих громад. Посібник «Добре», «Грінбук» щодо цементобетонних доріг. Все це онлайн доступні документи, які ви можете переглядати і, звичайно, підвищувати свій рівень. Багато речей комфортних створено у нас і в межах інституту. Безумовно, ми впроваджуємо електронний документообіг. Ми запровадили і медичне страхування, і успішний дистанційний режим роботи. Стимулюємо наших працівників до захисту дисертації, забезпечуємо придбання обладнання. Зокрема, на сьогоднішній день ми можемо дійсно похизуватися тим, що в минулому році ми придбали установку для визначення динамічного навантаження Dynatest. Це унікальне обладнання, яке тільки є у двох організацій в Україні. Що це дає? Це дає нам змогу дуже оперативно вимірювати міцність на дорогах. А міцність – це основний критерій при призначенні капітального ремонту. Тому ця машинка може нам видати дуже швидко результат і прийняти правильні якісні рішення щодо відновлення мережі. Так само ми придбали ще і IRI,
лазерний профілометр, який допомагає вимірювати IRI, це міжнародний такий індекс рівності покриття, який зрозумілий для всіх користувачів. Тому щодо оснащеності, безумовно, цьому процесу ми приділяємо дуже серйозну увагу. Хочу сказати, що так само комунікативність, відкритість – це наша ціль. І у нас створений був YouTube-канал, і Telegram-канал. Я закликаю всіх обов'язково до нього долучатися. Багато там нових цікавих речей ви можете побачити. Долучайтеся до нашого сайту. І хочу десь коротко сказати про те, куди ми рухаємося і які наші плани на майбутнє. Безумовно, наше головне завдання – це нормативно-методичне супроводження ключових реформ дорожньої галузі. І наша задача – зробити адекватну нормативну базу, документи різного рівня для того, щоб впровадити кращі практики. Наша задача – максимально залучити і місцеві органи до співпраці, тому що службами автомобільних доріг дійсно ми дуже добре працюємо, дуже активно працюємо, але, на жаль, з місцевими органами влади не так активно йде співпраця. Тому наша головна задача співпрацювати з ними і навчити їх якісно виконувати свої завдання. Також ми плануємо запустити роботу нашого сертифікаційного центру для фахівців. Аудитори безпеки вже всі чекають, ми отримали цю акредитацію, і тому найближчим часом, коли в Києві буде знята оця червона зона, ми зможемо вже проводити перші екзамени і видавати перші сертифікати аудиторам з безпеки. Безумовно, у нас багато планів попереду, багато різних задач, але я хочу, щоб ви, наші друзі, колеги, завжди знали про те, що ми налаштовані завжди на активну співпрацю, на допомогу. І ми вдячні всім, хто з нами протягом цих всіх років.